З настанням спеки значно частішають нещасні випадки з малюками. Вони випадають із вікон. Зокрема, необачні батьки можуть покладатися на захист проти москитної сітки. Мовляв, вона є, значить вікно закрите. Але треба твердо знати: сітка лише проти комах. Вона не розрахована витримувати вагу навіть найлегшої дитини. За словами медиків, зараз до реанімації чи не кожного тижня привозять таких постраждалих. Не завжди вдається їх врятувати. Дев'ятий канал вже неодноразово розповідав про такі історії, але нещасних випадків менше не стає. Деякі з них закінчуються смертю малюка. Закликають до пильності і правоохоронці. Зокрема, недогляд за дитиною може вилитися для батьків у тюремний строк. У найтяжчих випадках передбачено покарання до п'яти років позбавлення волі. І в залежності від тяжкості отриманих ребенком тілесних повреждений розсматривається при Но але... Помимо этого существует еще объективная и субъективная сторона. Это мог быть просто несчастный случай, а можно следствием усмотреть там именно недосмотр родителей. Уголовная ответственность наступает у нас, если ребенку причинены какие-то тяжкие последствия, то есть увечья, травмы, там.